В Антонінах у будівлі комунальної аптеки створюють сучасне приміщення для амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Біля аптеки будівельники демонтують старі господарські будівлі, розповідає виконроб Олександр Войчишин. Провели демонтаж старої будівлі. Наразі будуть проводитися роботи по фундаменту і будуватися нова будівля під котельню. За його словами, нова котельня обігріватиме твердим паливом триповерхове приміщення, де до цього було електричне парове, і коли були перебої з електрикою, аптека не опалювалася, каже її завідувачка Віра Ленюк. Аптекарка каже, в їхній заклад в центрі селища щодня приходять жителі сіл громади за ліками та скаржаться, що до амбулаторії на виїзді з селища хворим та літнім людям діставатися геть незручно. Людям йти негода, дощ, сніг, а вони йдуть, тяжко їм йти в лікарню. Старенькі люди, пожилі люди. Якщо амбулаторію розташують тут, у центрі, людям буде значно зручніше, каже фармацевтка. Ця амбулаторія розташовується не в центрі селища, а на його околиці. І жителям 14 сіл, які тут обслуговуються, незручно сюди діставатися. Лікар-педіатр амбулаторії Володимир Ковтонюк розповідає, медикам теж незручно діставатися роботи. Мені від мого будинку до лікарні 3 кілометри 200 метрів. І я в одну сторону 3 кілометри 200 метрів, в другу. І це так кожен день. Я знаю думку, кажу, всього населення, які тут обслуговуються, тому що на даний час наша амбулаторія знаходиться на краю села. Тут люди, чи дощ, чи вітер, чи холод. Зі слів лікаря, в амбулаторії надають первинну медичну допомогу, а коли потрібно до вузького спеціаліста, пацієнти їдуть в Старокостянтинів або Красилів. Скаржаться, бо якщо приїхала з Федорівки людина, це вже 20 кілометрів до Антоніна, а потім ще треба мінімум 30 до Старокостянтинова чи до Красилова, то це вже 50 кілометрів. Завідувачка амбулаторії Анастасія Баранецька каже, медики ладні були б надавати більше послуг, та за законом не можуть цього робити. Однак апарат УЗД і кардіограф їм та пацієнтам дуже б допоміг. Надіємося, що вже в новому приміщенні в нас трошки буде більше обладнання для того, щоб люди мали хоча б елементарний рівень надання допомоги на місці. У старому приміщенні амбулаторії немає ліфта, пандуса, опалення далеке від енергоощадності. Тож усі ці причини укупі спонукали депутатів селищної ради ухвалити рішення за гроші громади реконструювати споруду в центрі Антонін, каже голова селищної ради Анатолій Оцалюк. За його словами, в громаді 3 амбулаторії та 20 ФАПів. І на 34 населені пункти цього трохи замало. Саме була велика проблема – це іменно медицина. Тому що закрили лікарню, все перевели, все позабирали. Наші спеціалісти ж теж, вони перейшли всі в Красилі. І ми зараз хочемо таку свою внутрішню реформу зробити, тому що ми зараз будуємо, виділили кошти, це з місцевого бюджету, 11 мільйонів, це 750 квадратних метрів, ми просто робимо ремонти. За його словами, кошти планують освоїти до кінця року. Виконроб каже, будівельники тільки розпочали працювати, всередині демонтують старі вікна, двері, батареї та дерев'яну підлогу і мають впоратися в призначені строки. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.